мене укалюка. Зараз прямо як почнуть рости. Каже своїй новій клієнці перукарка Ярослава. У неї всі клієнти нові, бо її перукарня в середмісті Городка тільки відкрилася. Вона універсальна майстриня. Зараз робить маніпуляцію, яка зветься чистка полотна. Та каже, до її закладу все частіше заходять місцеві модниці. Є такі креативні стрижки від Піксі, там з вибриваннями. Дуже класно. Я люблю такі роботи робити. Взагалі ви свою роботу любите? Обожаю. Вибачаю, що наполовину з російською мовою, бо ми з півдня, то там ми балакаємо на русько-українською. Ярослава каже, перші клієнти почали заходити одразу після відкриття. Було несподівано, що в мене перший день було 4 клієнта, на другий день теж 4 клієнти, то я була дуже здивована і рада. У мене в сім'ї династія, у мене мама перукар, брат перукар і я. За її словами, клієнтів вистачає, хоча Городок – значно менше міста, ніж її рідне в Запорізькій області. Я з міста Енергодар Запорізької області. Так, це більша тема. Енергодар сам невеличке теж місто, але по населенню більше. У нас 55 тисяч населення було. Тут дуже красива природа, у нас пустиня, у нас південь тут, у нас і наш город построєний на пісках. Ці професії я з 18 років. Ну так, періодично, то в декреті, то виїжджала з міста, з країни, теж, як і всі наші українці, на заробітки. Десь краще, десь все шукаєш там, де краще, а вдома завжди краще. Ярослава розповідає, із 2 років поза рідним Енергодаром півтора перебувала у важкому і депресивному стані. Аж доки, каже, не збіглися 2 мотивації. Перша – її чоловік, військовослужбовець, наказав опанувати себе. А місцевий священик греко-католицької церкви, до якої почала ходити у Городку, порадив взяти участь у проєкті благодійного фонду «Карітас», щоб відкрити власну справу. І він нам так повідомив мені, каже, ти знаєш, що є такий там… Така час програма, можна подати заявку і, можливо, ти зможеш. Зі слів Ярослави, фонд організував навчання, які дали їй основне. Мотивацію, да. Скажімо так, надихнули більше, що так, треба рухатись, треба, це такий час. Ярослава виграла грант благодійного фонду і отримала гроші, за які, каже, купила все для майбутньої перукарні. І вистачило ще на деякий час для оренди. Адже в перший місяць після відкриття жінка на великі прибутки не розраховує. Координаторка проєкту фонду «Карітас» Марія Омелянчук розповідає, від осені 23-го до тепер надали можливість відкрити власну справу 34 людям. 20 з них – це внутрішньопереміщені особи, 14 – це місцеві вразливі мешканці громад. В нас різноманітні насправді бізнес-плани були, це і сфера послуг, такі як перукарні, масажні кабінети, також салони краси. Ми отримали дуже багато відгуків, ці всі відгуки, вони є позитивними. За її словами, проєкт не тільки фінансова допомога, а й психологічна та соціальна. У людей відкрилось друге дихання, вони захотіли знову, знаєте, жити, творити, працювати. Марія Омелянчук каже, проєкт «Еліс», який фінансується з 6 благодійних фондів «Карітас» в Україні та Європі, завершується. Та є плани на його продовження із, можливо, залученням більшої кількості учасників. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.